Від завтра усі запорізькі школи закриваються на карантин. Відповідне розпорядження підписав міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Майже 6 тисяч містян вже захворіли на грип та ГРВІ, більше половини хворих – діти. Відпоріг у Запоріжжі перевищено майже на 14%. Припиняються заняття і у позашкільних закладах освіти, а також локально у дитсадках. Коли діти повернуться до навчання, вирішать за результатами моніторингу ситуації з захворюваністю. За останній тиждень в наших школах відсутня близько 20% дітей за ознаками саме респіраторних захворювань, ОРВІ, грипу. Тому для того, щоб ми не перейшли якісь пікові такі цифри на захворюваність наших дітей, ми припиняємо там навчання. У дошкільних навчальних закладах, у дитячих садочках перебування продовжиться, але буде посилений ранковий контроль. Тому прохання до батьків, діти, які мають ознаки захворювання, не направляти їх до дитячих садочків для того, щоб зберегти ситуацію у нормальному русі.